Жоден сезон у нашому саду не обходиться без надійних помічників «Штіль» та «Вікінг». Сфера застосування цих пристроїв починається з перекопування ґрунту і завершується підмітанням подвір'я. Сьогодні я хочу запросити вас у магазин «Дніпроінструмент». Давайте підберемо техніку для осінніх робіт. Техніка від світового виробника компанії «Андреас Штіль» здатна переконати, що від праці на землі можна отримувати задоволення і досягти кращих результатів, значно економлячи час. Тому не зупиняється конвеєр, випускаючи досконалі моделі садових помічників, які знаходять свого покупця через розгалуджену мережу дилерів по всьому світу. Восени власникам заміських маєтків важко буде обійтися без бензопили. Треба й дрова заготувати для каміну чи пікніку, здійснити оздоровче обрізування саду. Тут представлені різні за потужністю, продуктивністю, габаритами та призначенням моделі. Сучасна ланцюгова пила «Штіль» запускається за допомогою двигуна внутрішнього згорання, який у свою чергу працює на паливній суміші бензину та мастила. На шині знаходиться твердосплавний низькопрофільний ланцюг, оснащений надзвичайно точно обробленими різцями. Слід відзначити, що ці інновації у технології виробництва роблять ланцюг міцнішим, а різці залишаються гострими без додаткового підточування у 4 рази довше. «Штіль» – єдина компанія у своєму сегменті, яка має власне виробництво шин та ланцюгів. За необхідності ріжучу гарнітуру поміняти не проблематично. Фірмовими логотипами «Штіль» та «Вікінг» дарма не нагороджується жоден агрегат. Це техніка, на яку сміливо можна покластися, і на сьогоднішній день це найкраща інвестиція. Садові подрібнювачі – осінь, їх зірковий час. Органічні рештки, бадилля, дрібні гілочки – все це відправляємо у варунку, а на виході отримуємо легкий матеріал, який можемо використовувати у якості мульчі і як основи для компостної купи. Сучасні садові подрібнювачі «Вікінг» досить компактні і складаються з рами, спеціальної завантажувальної воронки, ріжучого механізму та панелі керування. Можна придбати подрібнювач як з електричним, так і з бензиновим двигуном. У кожної моделі свої особливості та переваги. Електричні невибагливі в обслуговуванні, під час роботи їх рівень шуму невеликий. Бензинові подрібнювачі відрізняються високою потужністю, тож навіть досить товсті гілки перетворяться на дрібну тирсу. Озірцеві чистоті допоможуть тримати будинок, автівку або подвір'я мінімейки високого тиску. Купуючи техніку «Штіль» офіційного дилера спеціалізованого магазину «Дніпроінструмент», ви застраховані від підробок і отримуєте весь комплекс послуг авторитетного виробника. Гарантію, якісний сервіс, приємні подарунки і можливість скористатися акційними пропозиціями.